Дорогою ціною скорочено. Діялося це в 30-х роках минулого століття. Українське поспільство, поборене в класовій боротьбі з ярмом панчизняної неволі на шиї, тягло свою долю з лохим ремством. То не віл був у ярмі, звичайний господарський віл, якого паша і спочинок могли зробити щасливим. Ярмо було накладене на шию дикому турові, загнаному знесиленому, але овіяному ще степовим вітром і з невтраченими ще смаком волі широких просторів. Він йшов у ярмі, скорившись в силі, хоч часом із гніву очі йому наливалися кров'ю, і тоді він хвицав ногами і наставляв роги. Вільний дух народу ще тлів під попелем неволі, свіжі традиції волі, такі свіжі, що часом трудно було відрізнити сьогодні от вчора, підтримували, живріючи, під попелем іскром старше покоління свідок іншого життя, показувало ще на долонях мозолі від шаблі, піднятий в оборону народних і людських прав. Пісня волі, споетизованої, може, у дні лихоліття, чаруючим акордом лунала в серцях молоді, поривала її туди, де ще не чуть кайданів, скованих на людей людьми. На широкі Бесарабські степи, вільні без пана і панщини, рвалася гаряча уява і тягла за собою сотки і тисячі. От, хоч би там за Дунаєм, гей там за Дунаєм, ярами, коритами висохлих річок, лісовими нетрями, прикриваючись нічною темрявою, ховаючись, мов от дикого звіра, тікало от пана і панчини все, що не заплісніло в неволі, не втратило ще живої душі, тікало, щоб здобути собі те, за що предки виймали шаблі, спіхов або ставали добою з кіллями та вилами. А тим часом ворог не дрімав власники душ, повернених у робоче бидло, записаних у господарський інвентар дідича разом із волами і кіньми найбільш боялися того неспокійного, вільнолюбного духу народного, бо його ніяк не можна було припасувати до панських інтересів, погодити з незмірними скарбами, які давала панові, оброблена хлопом українська земля. Віковічна боротьба двох станів панського і мужичого, боротьба хронічна, що часом приймала гострі форми і бурою проносилась над нещасним краєм. Ніколи не кінчалась, ба й не могла скінчитися, хоч пан переміг. Ще недавно, умившись в умані власною кров'ю і накидавши в кодні стіжок гайдамацьких голів, Пан смакував перемогу, пильно обороняючи свої права на живий робочий інвентар хлопа. Хлоп протестував, хлоп тікав на вільні землі, рятуючись, як міг від панщини, лишаючи на рідній землі все дороге усемиле його серцю. Але й там, далеко від рідних осель, настигала його панська рука. На півдні Бессарабії від бистрого пруту по лівім боці Дунаю аж ген до моря стояло на чатах військо і заслоняло волю, що там за широким Дунаєм, за зеленими прибережними вербами синіла десь у чужій країні. Голову втікача оцінено. За кожного спійманого прибережні козаки діставали плату. Сотки тисячі нещасних попадали до рук козакам і мусили. Випити гірку до краю. Лиха доля чекала втікача, його отдавано в некроти, засилено на сибір, катована канчуками, та мов худобу, або з оголеною напівголовою, збитого, збасаманеного, отсилено в кайданах назад до пана, знов у неволю на панщину. Чого він міг сподіватися вдома від пана? А проте, мов талії води під теплим подихом весни річкою текло українське селянство туди, де хоч дорогою ціною можна здобути бажану волю, А то полягти кістками на вічний спочинок. То ти, Остапе, я, Соломіє, що ж воно буде? А що ж буде? Хай воно загориться без вогню і диму, утечу, піду за Дунай. Може, ще там люди не пособачились. От бачиш сакви, бувай здорова, Соломіє. Тікаєш, покидаєш мене. Я оце лишуся сама з тим осорожним чоловіком. Ні, тікай, тікай, Остапе, коли б ти знав, що робиться у горницях. Пан біга по хаті, мов скажений. Бунтар кричить гайдамака, він мені людей баламутить. Покликав осавулу, веди мені зараз Остапа мандрику. Так, живого шкуру здеру, чисто білою. Я ж йому пригадаю гайдамаці кодню. Так. У некрутий, каже, оддам. А паня біла біля трясця трясе її, а вона руки заломила та Ромцю каже: тікаймо звідси, бо ті хлопи заб'ють нас, як мого дідуся в Умані. Тікай, Остапе, тікай, серце, спіймають, катуватимуть нелюди, живого не пустять. Враг його бери, не так мені страшно, ляха, як злість бере на наших людей. Застромив віл шию в ярмо та й байдуже йому. Тягне, хоч ти що. Ех, піду, де воля, де інші люди. Бувай здорова, Соломія! Перелазь, хоч попрощаємося. Остап перекинув через тин, за яким стояла Соломія. Сакви і сп'явся на тин. На нічному зоряному небі виткнулась ставна поробоча постать і зникла по хвилі в гостих бур'янах, по той бік тину. Ну та й кропива ж тут, чисто попікся. Де ти, Соломіє? Поночі не видко, ось я. І перед Остапом зачорніла велика, як на доброго мужика постать. Ходім до ставка, посидимо під вербами. Остап із Соломією сіли під вербою. Але їм не говорилось. Події, що несподівано привели їх до розлуки, ба й невідома будущина, яка кинула вже свою тінь на душу, збіглись у цей момент докупи і мов замулили глибину сердечну. Говорити мало що скажеш кількома словами? Говорити ширше навіщо? Не полегша на серці, не одміниться доля, та й ніколи вже пора рушати. Ти шкодою подасися, Остапе, та мені аби на чорний шлях, а там уже якось воно буде, там напутять уже. Ну, то й не йди, голем селом, щоб не побачив хто. Я тебе духом перехоплю човном на той бік, а там чагарником, полем та й вийдеш на шлях, так безпечніше буде. Соломія підійшла до ставка, скочила в човен і почала шарити на днищі. Капосний дід одніс весло в катрягу, ну та дарма, обійдемось. Одним зручним скоком Соломія опинилась на березі і з такою легкістю витягла стину коляку, мовби то була застромлена дитиною Ломачка. Остап сів у човен, і Соломія одіпхнулася від берега. Човен плавка загойдався на воді, а далі тихо і рівно посунув по воді над зорями, що тремтіли на дні блакитної безодні. Соломія з тихим смутком дивилась на Остапа і чула, як по її виду котила сльоза за сльозою. Вони мовчали. Чорний панський гай потиху отсувався назад, закотуючись волокнуватими пасмами білого туману. Остап скочив на берег, легким рухом закинув на плечі сакви і незабаром зник у чагарнику. А на човні, як Велетенська, чавунна постать, і ще довго стояла Соломія, спершись на кіл і вдивляючись у чагарник, де разом з Остапом зникло її щастя. Остап ішов навпростець, минаючи вузькі криві стежки, протоптані товарами пастухами, одійшовши кілька гоніб, Остап зупинився і озирнувся. Невиразною чорною плямою лежало сонне село у видолинку, і тільки в корчмі ясно світилось одиноке віконце і приковувало до себе Остапів погляд. Це одиноке світло серед сонного села було, немов останнім прощавай рідного закутка, ниткою, що в'язала його з батьківщиною, з усім близьким. Але за хвилину віконце згасло, і Остап почув, як разом із зниклим світлом у його серці щось урвалось, і село геть одсунулось від його. Остап непомітно для себе зітхнув і рушив далі. Чи то під впливом прощання із соломійних сліз, чи внаслідок реакції по пережитих турботах його обгорнув жаль. Чого саме було жаль, він не міг би сказати. Та й не думав про те. Так просто жаль стис за серце, підступив до горла, якась струнка, сердечна бренькнула, зачеплена тим жалем, а ще гарів та знив. Таких рідних і милих він це почув зразу. Натовпом зняли з давні згадки дитинства, неясні, невиразні, але вимагаючи частини серця для землі, яку він покидав тепер навіки, може. Кожен кущик, горбок, долинка, кожна стежечка, усе це було йому знайоме, промовляла до його. Тут, у товаристві однолітків пастушків, заводив він безконечні грища. Тут він пас панську худобу, панську, тим то й бачу панську. Та й хіба він сам за весь свій 20-літній вік не був лишень панською худобою? Хіба його батько, мати, Соломія, навіть дідусь його, що ходив у Січ, а потім різав панівумані? Хіба ж вони не стали такою худобою? Коли б вони не були панським товаром, то не міг би пан розлучити його із Соломією та силою отдати її за свого хурмана. Не міг би сивого дідуся катувати на стайні нагаями, не похвалявся б. Оббілувати Остапа за сміливе слово. Оббілуєш, злорадно, осміхнувся Остап до себе. Шукай вітра в полі. Коли б хоч дідусеві нічого не сталося через його. Та що йому станеться? Він уже старий, не сьогодні, завтра покладуть у яму. На згадку про діда, Остап почув що степле у грудях. Ті билиці, казки про січ, козацтво, про боротьбу з панами за волю, яких він слухав, затаївши дух і не зводячи розжеврілого оказу з дідових, будили в дитячій голові, химерні мрії, вояцький запал. Не раз та і вівці, спокійно пощіпуючи травиці в чагарнику, були свідками козацьких нападів або уманської різні, Виконаної, під пасячами, під проводом Остаповим Воля, воля і воля, це чарівне слово, споетизоване столітнім дідом розпалювало кров у хлопця, а дедалі з літами під впливом витворених панчиною умов прибирало більш конкретну форму, глибше значення. Народ стогнав у неволі, але стогнав потай, не протестуючи, і коли Остап, вихований дідом у давніх традиціях, здіймав річ про те, що пора вже висунути шию іспанського ярма, люди спочували йому, але далі спочуття діло не йшло. Знайшлись навіть такі, що вклали панові вуха бунтівничі речі молодика. І от тепер Остап, скривджений і цькований, мусив кинути рідний край. Тим часом темна блакит нічного неба почала потроху бліднути. Зі сходу дихнув вітрець і овіяв Остапа. І враз Остапові зробилось весело і легко. Він почувся на волі. Молода, невитрачена сила хвилою вдарила в груди, розлилась по всіх жилах, запрохала на волю. Остап зірвався на рівні ноги. І не пішов, а побіг далі. Йому хотілось гукнути на всі легені словами пісні або хоч крикнути, взяти отак щось у руки, велике, міцне, і зламати його, але він здержався. Він ішов тепер прудко, сильно вимахуючи, ціпком, мов усю силу свою молодечу вкладав і в ту ходу, і в рухи, а думки одна за одну, як на крилах, летіли все наперед. Не так думки, як уява. Уявляється йому Дунай, широкий широкий, ну як Дунай широкий, за Дунаєм Січ. Басують під козацтвом коні, мов змії, бо вигинали шиї. Козацтво, як мак, Жопан червоний, вуж чорний, довгий, при боці шаблюка. Попереду, попереду, Остап, кінь під ним гарячий вороний, той, що в пана лишився на стайні. Із щирого срібла золота, шабля довжезна. Він оповіда козакам, завіщо пан хотів його оббілувати, яка повелась тепер у них неволя в Уманщині, що треба піти і визволити народ із неволі, потішити на старість дідуся і одняти Соломію від її чоловіка, бо вона не хурмана панового, а його Остапа кохає. Козаки вклоняються йому, пускають з копита коні. Кидаються в Дунай, перепливають його, а далі мчаться Остап попереду, через Луки і поля, до них у село, в Уманщину. Чи бачиш, Соломіє? Остап вийшов на шлях і озирнувся. Оддалеки щось манячило на шляху, немов який подорожній, з клунками на плечах плентався шляхом от села. Тільки Остап звернув із дороги, як йому причулося, що щось немов гукає. Він озирнувся, прискорюючи ходу. Подорожній махав на нього рукою, бажаючи, очевидьки спинити його. Що за мара, першою думкою Востапа було тікати. Але, зваживши, ще поки він один на один жахатися нічого, Остап зупинився, очікуючи і вдивляючись у подорожнього. Був то молодий безвусий парубок, міцно збудований у високій сивій кучмі, короткій чугаєнці з довгим ціпком. Остапові було чудно, що парубок немов усміхався, але коли той наблизився і привітався до нього, Остап із несподіванки скрикнув Соломія, чи ти здуріла? Може, й здуріла, сміялась Соломія. Пек тобі, маро, чисто парубок. Куди ти пощо? За Дунай у Січ із тобою приймаєш товариша, чи не приймаєш? Чи ти знавісніла, молодице, чи тебе нині жарт узявся? Які там жарти? Скоро ти пішов, як я стала на човні, так і задубіла. Холодна, холодна, мов завмерла. Далі прокинулась і чую, що все мені противне, все гидке, і чоловік, і панщина, і життя моє безщасне. Пропадай воно все пропадом, піду і я світ за очі, уже ж за тобою, хоч серцеві легше буде. Та чим дуж додому за торбину вкинула, що треба на дорогу. Тільки, думаю, пан ловитиме нас, але я не дурна. Дідька з'їсть, що спіймає, метнулась до комори, зняла з сорочкою штани. Тоді спідницю з себе, штани на ноги накинула, на плечі чугаєнку, а на голову шапку і козак козаком. Шукай тепер, пане, парубка з молодицею, ніхто не бачив, лиш двох парубків зустрічали. Що ж мені з тим, що скинула діяти? Покинути, боюся, догадаються ще. Узяла своє під пахву, побігла до ставка, прив'язала камінь і шубовстю воду. Вічна пам'ять, а тоді селом та на шлях та біжу, біжу, щоб догнати. Хуяк кухекалась. Що ж, приймаєш парубка в товариші, чи ні? А що ж я робитиму з тобою в Січі, гей. Остап усміхнувся. Він, властиво, радий був, Соломії, лише ота несподіванка збила його з пантеликом. Сонце було низько, так у два чоловіки від землі, коли Остап прокинувся. Він хотів збудити Соломію. Але лиш глянув на неї, як схопився за боки від шаленого реготу. Ха-ха, ха от козак розкозак, реготався Остап. Ха ха ха. Той регіт, збудив Соломію. Вона схопилась і, протираючи очі, здивовано зиркала на Остапа. Ти чого? Продери, продери очі, ха ха ха. Бачу вже, та чого ти. Ну, тепер ходім. остав, підвів Соломію і потяг її до кринички. Стань на коліна і дивись у воду. Соломія нагнулась і зазирнула до кринички, звідти глянула на неї свіже повне обличчя з карими очима, що так виразно біліло при картатому очіпку і пасмах чорного волосся, що під час сну повисмикувалась із під очіпка. Тепер глянь на свої ноги. Соломія глянула і враз залилася дзвінким сміхом. Ха-ха-ха, не вгавав Остап, голова молодицина, а ноги поробочі. Вони рогатались, мов діти. Вона тонко і дзвінко, як молода дівчина, він грубше, передчасним баском двадцятилітнього парубка. Що ж воно буде? спитав перегодом Остап. Та як хто підгледить твій очіпок, не мене на схалепа». А ось що буде, рішуче промовила Соломія, і з цими словами здерла з голови очіпок, чорні буйні коси впали їй на плечі і вкрили їх нижче пояса. На, ріж, що ти кажеш? жахнувся Остап. Ріж кажу, і тобі не жаль, Соломія, ані крихти, ріж, уперта намагалась молодиця і сіла долі. Та в мене і ножи з чортма, ріж ножем. Остап стояв, вагаючись, але, бачачи молодицину упертість, вийняв ніж, поточив його об камінь і почав обтинати в кружок соломійне волосся. Довгі пасма чорних кіз, мов мертві гадюки, тихо сувались по плечах додолу і лягали на землі дивним покосами. Однак Соломія дурила себе, запевняючи, що їй не жаль кіз. Як тільки ніж шурнув по волосю і до ніг соломійних упала перше пасмо кіз, вона почула якийсь біль у грудях, щось стисло за серце, і на очі набігли сльози. Робота була скінчена. Остап отступився від от Соломії, щоб здалека краще придивитися до своєї роботи, а Соломія мовчазна і замислена, сиділа долі серед обтятого волосся і вдивлялась кудись у простір. Заходячи з сонце, червоним світлом осявалась у картину, його стрункого і міцного з чорними очима, орлячим носом і темним молодим вусом на засмаленому обличчі, і її, що в образі білолицього чорнявого хлопця, дивилась у простір засмученими карими очима. Ну, пора нам рушати. Гей, ти, парубче, як тебе звати, семеном чи як? Про мене, і Семене, зітхнула Соломія і знялась із місця.